Олександр Тесленко. Катя – рекордсменка Ютуба, тому всім зрозуміло, що далі пройде саме вона. Але я зроблю все можливе, аби хтось із тренерів мене вкрав. Катерина Бего. Дан Балан. Дуже особлива для мене людина. І для мене дуже важливо не підвести його. Так, ну, у мене спокійно. Я ну, Катю вже сказав, кстати, я знаю ось эту дівчонку, вона валить просто. До бою. You must have been so crazy when we thought we would just friends. Yeah. Cause I miss you, baby. Круто, круто. Красиво. Очень крута пара. У них чувствуется батл и именно два персонажа таких сильных. Огонь, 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 огонь. Вау! Катерина Бегу, Олександр Тесленко. Я думаю, девочка что... пройдет. Я думаю, мальчик. Мальчик? Мне очень понравилась потрясающая песня. Спасибо Дану за такую песню. Это песня, которая вышла в 90-м году, прозвучала совершенно современно, актуально и кайфово. Браво! Дякую вам дуже! Хоч ви, Катерина, дуже гарно співаєте, але мені Олександр сьогодні сподобався більше. Більше сподобався. Дякую вам за цей виступ. В цій композиції виграшніший був Олександр. Напевно, ви готувались ретельніше, тому що ви добре розуміли, що ваша суперниця занадто сильна конкурентка. Саша, вам мій голос. Дякую, Тіно. Але останнє слово за Даном. Мені було дуже цікаво зробити цей проєкт під 90-е. Це моя молодість. Ізначально, по вокальним даним, Екатерина була для мене немножко лучше, скажем так. Но, Александр, в этом проекте, в этом дуэте для меня ты большое открытие. И реально вот это тот случай, когда это очень сложно выбирать. Давайте я прочувствую вас еще немножко лучше. Он боится. Реально, ребята, кого бы я бы не выбрал, я бы хотел много уважаемых тренеров, чтобы обратили внимание на второго,
потому что оба очень талантливые. Я пойду дальше с Екатериной. Катерина Бегу! Катю, мы тебя вітаємо. Спасибо. Олександре, не засмучуйся. Ти знаєш, що в нас є прекрасні правила, які дозволяють тобі залишитися в шоу. У мене пішов опять стресик. Дан, спасибо большое, що ти в мене повірив. Я дуже щаслива. Спасибо большое. Дорогі наші тренери, у вас зайняті крісла, але в нас є Олександр. Без крові, пожалуйста. І час на його крадіжку наступає просто зараз. Я не можу. Час закінчився. Саш, на жаль. Ура! Ніхто! Це нормально. Продовжайте далі в тому ж дусі. Шикарне виступлення. Все, все. Не розчаруюся взагалі. От саме така, знаєш, сумлінна праця і фокусування на своїх речах приведе тебе до успіху. Реально. Дякую. Ребята, ну це реально поп-артист. Поп-артист. Він зможе спіти все. Успіхом себе. Больно, но в то же время я понимаю, что это не конец, и это только начало. Мы ждем медляка. Я боюсь укуса, ты что? Укуса? Ты же Дракула. Не, я твой король. Мой король? Да. Дан ты король. Знаешь, это надо заслужить. Дан король, Стиной король. Чик-чик, это надо заслужить. Чик-чик. А Паш Монатик и Шут рано. Потап, мы как с тобой там, пристроимся при дворе? Как ты думаешь? Будем строить интрижки. А Дан Балан не настоящий лже-балан. Но с красным королем он справится без проблем.